Веселе сонечко ховалось в веселих хмарах, весняних, гостей закованих своїх, сердечним чаєм напували і часових приміняли, синьомундирих, часових. І до дверей на ключ замкнутих, і до решотки на вікні привик я трохи, і мені не жаль було давно отбутих, давно похованих, забутих, моїх кровавих, тяжких сльоз. А їх чимало розлилось на марне поле. Хоч би рута, а то нічого не зійшло. І я згадав своє село.